тобі геніальна Леся, українка. На шлях ти вийшла ранньою весною, і тихий спів несміло заспівала. А хто зустрічався на шляху з тобою, того ти щирим серденьком вітала. І в тому співі ми почули голос тендітної жінки, що залізним духом йшла до мрії, не схилялась долі. Одвага в неї, меч политий кров'ю. Контраспем спера, ти заповідала серед лиха не скиглить співати пісні. Сміятись крізь сльози вміла і навчала, жити воліла, геть думи сумні. До тебе, Україна, бездольна наша мати, зверталася відверто в своїх віршах вона. Безстрашниця жертовність у звільненні країни, триває до сьогодні священна боротьба. Наша Леся, Леся українка, слово як зброя, єдина твоя. Волинська мавка, донька Прометея, вогонь твоїх віршів серця поживе. І люди, їх речі, сучасні події, мовчула їх касті, дивилась у сні. Живемо ми в досі незнаній країні, де пам'ять про Лесю живе навіки. Не будемо рабами, будемо краще в світі, малоросійство скинемо, немов душі тягар. Ні, ти жива, ти вічно будеш жити, ти в серці маєш те, що не вмира. Те, що не вмирає.